Сегодня задержали начальницу одного из отделов департамента муниципальной собственности Наталью Воронину и директора Одесского зоопарка Игоря Белякова. Полиция задокументировала получениями взятки в размере 3000 долларов. Речь идет о незаконной сдаче в аренду коммунального имущества торгового объекта на территории зоопарка. Задержали директора коммунальной установи «Зоологічний парк» та працівника відділу Одеської міської ради, які вимагали та отримали 3 тисячі доларів США неправомірної вигоди за вирішення питання щодо надання в оренду нерухомості комунальної власності. Сегодня прошел обыск в здании департамента коммунальной собственности. В ходе следственно-оперативных мероприятий стало плохо с сердцем одной из чиновниц. Ее забрала карета скорой помощи. Следствие проверяет сотрудников департамента на причастность к преступлениям, связанным с коррупцией и вымогательством. Генеральная прокуратура спільно із головним слідчим управлінням Національної поліції України за оперативне супроводження управління захисту економіки Одеської області. Наразі триває слідча дія.